човник місяця. Берегине, ти говориш до мене дзвоном утренні і дзвоном вечірні. І вже моя душа йде назустріч тобі, хоругвою в розмаю Волині. Берегине, ти вже всьоме приходиш до Луцька собором української традиції, обряду та звичаїв, подаючи нам рушник святої веселки, щоб обтерти очі і душу, спасти ягня і отару. Берегине, я знімуся стіною нерушимою між добром і злом, і вечоровою зорею стану щитом своєму народові. Цією українською нерушимою стіною є збереження та утвердження народних традицій та обрядів, звичаїв усіх земель і країв поселення роду нашого Красного, що прибув на міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» з різних областей України та Волинської землі, а також від українських громад Білорусі, Росії, Польщі, Литви, Естонії, Молдови, Румунії, Іспанії, Алжиру. Цьогорічний міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» приурочено 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка, у світлі слова якого перебуваємо, і що б'є з каменю і ніколи не всихає. Міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» проходить за підтримки Міністерства культури України, Волинської обласної державної адміністрації, Волинської обласної ради та Луцької міської ради. І є організований управлінням культури обласної державної адміністрації та обласним науково-методичним центром культури. Саме через такі спільні зусилля «Берегиня» об'єднує помисли і сподівання українців світу на відродження і примноження української народної творчості. З нагоди урочистого відкриття міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня» слово має голова оргкомітету, заступник голови Волинської державної адміністрації Олександр Курилюк. Доброго дня, шановне товариство, шановні гості Волинського краю, дорогі наші гості, шановні волиняни. Особливий день сьогодні, і бачите, ось і сонечко вже виглянуло, тому що по-іншому просто не може бути. Мають бути світлі і чисті емоції, має бути щире спілкування у духовному єднанні, бо зібралися тут люди, які свято бережуть традиції, бережуть любов до народної пісні. Люди небайдужі, люди із високими і чистими помислами. Сьомий уже міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» радо зустрічає гостей, учасників фестивалю. Свого часу була задумана дуже вдала концепція, і особливістю фестивалю є насамперед його автентичність, чистота і глибина нашої багатої духовної спадщини. Спадщини, яка гуртує нас, об'єднує, укріпляє, робить нас вищими над сірою буденністю. Ми дуже хочемо, щоб усіх учасників фестивалю, гостей, залишилися як найкращі враження. Взагалі, волиняни дуже гостинні люди. І я думаю, цих три дні фестивалю, вони залишаться
пам'яті, залишиться в серцях. І ми будемо згадувати ці зустрічі, це щире спілкування. Тому 7-й міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» оголошуємо відкритим.